На шиї в 14-річного хмельничанина Михайла Смолінського – золота медаль із чемпіонату Європи з джиу-джитсу, що відбувся у Франції. Цю нагороду він називає своїм найбільшим здобутком у спорті, в якому розповів більшу частину життя. Першим Михайло став серед дітей вагової категорії понад 73 кілограми. Було два суперника з Франції, один з Словенії та один з України. Українець зайняв третє місце, дуже гарно відборовся хлопець. Самим сильним, на мою думку, був словен. Та змагання буде влився ж таки нелегким. Я довго готувався до цих змагань, тому я підійшов на піці своєї форми, тому суперники, я чувствував перевагу над суперником. Медаль найвищого ґатунку на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу виграла і Анастасія Борейчук. Рівних хмельничанці, розповіла, не було в категорії U18 у вазі до 57 кілограмів. Чесно, трішки переживала на рахунок цих змагань, але була впевнена, що я виграю перше місце. Я їхала за цим, тільки за цим. Просто дуже довго готувалася до цього і не хотілося б, щоб ці всі старання вони пройшли дарма. Анастасія Борейчук розповідає про емоції на нагородженні. Це було, чесно кажучи, неймовірно приємно, особливо коли на всю залу залунав гімн України. Із бронзи, розповів, дебютував на чемпіонаті Європи хмельницький восьмикласник Ельдар Луцюк в категорії U16 до 46 кілограмів. Більші хвилювання такі почалися ближче до самих змагань, до сутичок. Але вже на самій локації, вже на килимі був максимально спокійний і максимально готовий. Загалом у складі національної збірної на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу область представили четверо хмельничан, троє з яких стали медалістами, розповів президент Федерації бразильського джиу-джитсу області Ростислав Рибак. Говорить, що завадило піднятися на п'єдестал четвертому учаснику Артему Личаку. Бо йому, ну, можна сказати, більше психологічно навести, тому що я порівнював його технічний рівень і його фізичний рівень з тими спортсменами, які виступали. Тобто він був, можливо, навіть за декого трохи сильніший. Але от психологічний – це перший етап, який потрібно для того, щоб спортсмен себе відчував добре на змаганнях. Тепер, за словами Ростислава Рибака, хмельницькі джитсери готуватимуться до осіннього чемпіонату світу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.